У порядку денному кілька десятків питань. Насамперед депутати затвердили програму соціально-економічного та культурного розвитку Тернопільщини. Не усі погоджувались з нею. У сесійній залі звучало чимало зауважень. Програму затвердили, зважаючи на те, що цілий рік здійснювалося фінансування вже програм, здійснювалося фінансування об'єктів. Ми розуміємо, що переважна більшість коштів вже використана як на програму, так і на об'єкти. Проте абсолютно чітко і прозоро у цій програмі простежується лобіювання певних інтересів, лобіювання інтересів певних районів, зокрема 2-3 райони, що є абсолютно несправедливим стосовно мешканців інших районів Тернопільської області. Без обговорень депутати затвердили обласну програму профілактики, діагностики та лікування вірусних гепатитів Б і С до 2016 року. Також рішенням призначили керівників кількох медичних закладів Тернопільщини. Найбільше запитань було до новопризначеного керівника Тернопільської обласної університетської лікарні Василя Бліхара. Цікавились управлінським досвідом та розвитком медичного закладу. Є великі плани і по притягненню, і обладнання найсучаснішого важкого діагностичного обладнання. Які проблеми в нас? Проблеми величезні, я не хочу зараз тут їх озвучити, я думаю, що шановні депутати знають. Моя позиція така, що університетська лікарня на теренах Тернопільщини повинна бути флагманом. І я буду просити, якщо ви мене підтримаєте, звернути увагу на модернізацію, реконструкцію цієї установи. Я думаю, що за декілька років при спільній роботі ми зможемо пишатися цією установою. Своїм рішенням депутати обласної ради утворили комісію з питань вивчення стану казначейського обслуговування підприємств, організацій і установ, які отримують кошти з обласного бюджету. Комісія, попрацюючи, я думаю, узагальнить всю проблематику, і при звіті ми її розглянемо на сесії обласної ради, і за результатами, я думаю, приймемо звернення до центральних органів влади, тому що не може так бути, що орган місцевого самоврядування, маючи кошти на рахунку, не може здійснити проплати, в тому числі і по капітальних видатках, і по тих речах, які орган місцевого самоврядування рахує за потрібне виконати. Також депутати обласної ради звернулись до президента та Кабінету міністрів України щодо створення державного ліцею-інтернату з посиленою військовою підготовкою на базі реорганізованої 11-ї окремої гвардійської артбригади.